я медпрацівник. Нас залишилося тут дуже мало. Ну, тому поки що прийняли таке рішення з мужем, що ми ще будемо поки що тут. Сказати, щоб прям тут якісь такі серйозні прильоти, де та далі, да, ми їх чуємо, да, чуємо сирену. Ну, ми, мабуть, за все це время вже трошки звикли до цього. Люди все на нервах. Вот, кто хочет выезжать, кто не хочет выезжать. Как-то так. Ночами люди не спят, потому что очень громко. Раньше более спокойнее было.